Сіра зона очима львів'янина. Національна асоціація медіа готує серіал про ментальне протистояння Сходу і Заходу України. Він так і називається – «Сіра зона». Зйомки розпочалися на початку жовтня. Проєкт восьмисерійний. На створення серіалу сценаристку і продюсерку Оксану Панасівську надихнули реальні історії життя людей у «Сірій зоні». Одна із таких лягла в основу сценарію. За сюжетом, лікар зі Львова один їде в село на сході України, яке налаштоване проти нього. І в переселенця є лише тиждень на те, щоб подолати ворожість мешканців і знайти з ними спільну мову. Власне, такою є і мета картини – показати, що точки дотику між регіонами існують, і навчити людей приймати ментальні особливості. Однак це ще не все. Серіал унікальний. Регіональні телекомпанії отримали шанс показати цю історію першими. Прокат «Сірої зони» запланований на січень 2021 року. Отже, чекайте на 9 каналі вже на початку наступного року. Це світова практика, коли серіал, особливо перший сезон, спочатку показується на регіональних каналах, після того виходить на великі національні канали. Виникають величезні і історичні проекти, які ми всі знаємо. І ми думаємо, що в Україні саме ця практика, вона теж приживеться, і наш серіал буде таким піонером.